Та це програма після слова, і я Анастасія Плющова. Сьогодні ми поговоримо з адвокатом Василем Підлужним на тему дій міської влади під час карантину. Два місяці ми жили в умовах певних обмежень, і давайте обговоримо адекватність дій міських чиновників і юридичну складову цих дій. І почнемо спочатку встановлення віртуальних блокпостів, а потім і справжніх, які дублювали обласні КПП і так зване закриття міста. Що це було з юридичного. Точка зору? Доброго дня. Дивіться. Ну, це дуже, скажімо так, цікаві питання, і вони, нас і в цю, в принципі, суспільство, і громадськість, і нас, як адвокатів. це Зачепило відносно того, що міська влада перебрала на себе функції не те, що навіть центральної влади, а в якійсь мірі це вже функції там встановлення надзвичайного стану чи якогось військового стану. Ну тобто такі правові наслідки, як обмеження транзиту через місто. Це перше рішення, яке прийняла комісія з ТБНС. Ну не перше в хронологічному плані, а перше як таке, як що було там. Скажімо так, зовсім неординарно і Абсолютно поза межами їх функцій, їх повноважень. Тобто вони прийняли рішення про заборону транзиту. Це рішення воно існувало тільки в протоколі цієї комісії. На практиці воно ніяк не застосовувалось, але це був вже перший дзвіночок того, що фактично приймаються якісь речі, які є абсолютно неадекватними, абсолютно не відповідають нормативному регулюванню. Я не знаю навіть, хто таке вигадав. Тому що ну ти, якщо щось там запроваджуєш, якісь обмеження, ти повинен мати ресурс це забезпечити. Ну окей, повноваження це безумовно. Ну і з цього треба починати. Але окей, ти там щось запроваджуєш. Ну, якщо ти це запроваджуєш, ну фактично покажи, що ти це можеш зробити. Нічого зроблено в цьому напрямку не було, ну це може й добре. Ну, і по факту, транзит ходив. Тобто транзит абсолютно ходив в цьому ж рішенні. Якщо я не пам'ятаю, вони дозволили собі вилучати алкоголь, який вони визначили, що він контрафактний. Я не знаю, як вони без рішення суду це визначають, якщо це чітко прописана процедура, що він фактично конфісковується, коли суддя приймає відповідну постанову про притягнення особи до відповідальності. Тобто, без рішення суду конфісковувати, ну це теж. Абсолютно незаконні речі, ну нам в принципі не звикати. Ну, я тому, думаю, ми всі пам'ятаємо пафосні новини з пафосним вилиттям цього алкоголю так. в одну цистерну. Так. так, я, звісно, на жаль, там не можу точно сказати, чим закінчилася ця історія. Ну, я думаю, якщо підприємець піде до суду, то він, скоріш за все, за рахунок всіх нас, платників податків, він отримує компенсацію за це все. Тобто, окей, картинка красива, але заплатимо і скинемо за це все ми. А mm. не той, хто це зробив безпосередньо, і мабуть тут буде не шкода, що ми заплатимо за цю компенсацію. Ну, можливо, трішечки шкода, тому бажано було б хто виливав, то б заплатив. Оце було б, звісно, дійсно, я вважаю, що верховенство права на практиці. Але на жаль, в даному випадку законодавчі регулювання ну надто складне, щоб провести таке, скажімо так, паралелі. І при цьому повинно бути бажання міської ради. Притягнути тих осіб, які фактично здійснювали ці дії, тобто вони діяли від імені там департаментів, чи там ну, фактично від міської влади. Тобто міська влада може бути відповідачем в даному випадку. А вже якщо б вони мали бажання притягнути вже безпосередньо винних до відповідальності, то вони могли б порядку там дисциплінарної відповідальності або вже відшкодуванні шкоди там субсидіарного порядку ну, та можна. Але покласти... ми розуміємо, цього не буде. Ну, звісно, цього не буде. І про інше, не менш кричуще рішення: 600 виритих могил. Опустимо етичні моменти цього перформансу. Чи передбачена кримінальним кодексом України відповідальність за залякування населення у такий спосіб? Е, ну, 600 могил, які вириті, є, ну фактично. Ну, можливо, можна якісь навести статті Кримінального кодексу. Ну, там, якщо знаєте, було історично там, постать в Радянському Союзі, він казав, що не важно, що ти робиш, і, там, а стаття знайдеться, як то кажуть. Ну, я вважаю, що цей підхід неправильний. І як такої кримінальної відповідальності, звісно, за це не може бути і мова, оскільки ну, тяжко встановити, що тут є об'єктом посягання. Даних дій встановити дійсно правовий зв'язок між цими діями і те, на якими вони були направлені, що це саме для залякування. Ну і при цьому, як такої такої статті немає, тому ага. ну це, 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 це трішки про інше. Це трішки про я не знаю там політичну відповідальність. Це трішки про доцільність чи недоцільність витрачання бюджетних коштів в такий спосіб. Тобто, в даному випадку мова йде можливо про трішки інші речі. Ну але зіграло це саме на психічному стані більшості людей. Не тому, чіки, що це що ми з психологом розмовляли на ну з цього приводу і з людьми, просто друзі, так і всі були трошки перелякані. Навіщо 600, там? При тому, що на той момент у нас в області була ну одне з найменших кількості захворівших. Ні, зрозуміло, що пови, може бути донесена якась певна шкода певним особам. І теоретично, якщо е, ці особи можуть довести, що у них на цьому на цій фоні відбулося е, там психічний розлад, там якісь втрата процездатності, провести якісь відповідні експертизи, то ця особа може розраховувати на компенсацію. Але це буде ну, в наших... бути заявник. Так? так ну це в наших реаліях доволі складний процес, і я не я дуже сумніваюся, що якісь люди будуть цим займатися. Ну. Стосовно цих 600 могил, то я думаю, завдяки цьому ми тепер місто Дніпро і, і певні особи є доволі відомі у всьому світі, бо я, наскільки пам'ятаю, там і в Індії навіть транслювалися, і там чи по CNN, чи по якимось міжнародним навіть каналам це були трансляції. Це хід. По-моєму, по, по Euronews навіть була коротка така не тільки стрічка про те, що там щось відбувається, ще й показували відео. Не, з паном, якщо не забуваю, якщо не помиляюсь, Лисенко, який там давав Саме коментар. Так. Да. Тому я вважаю, що це ну, ці речі відкривенно ну, вони відверто вони якісь ну, дуже неправильні. А, а тепер ще хотів сказати, там же ще був один протокол. Ми ж по ньому якраз звернулися до суду, але суд не захотів його зупиняти, потім його через два дні після подачі позов скасували. Так, так. Да, це був пункт відносно того, що заборону в'їзду машин з інших регіонів автомобілів. Також примусова госпіталізація на пунктах оцих, яких ще не існувало ні на момент прийняття цього протоколу, ні на момент скасування цього протоколу. Я, як зараз пам'ятаю, протокол був в середу прийнятий. Ми подали позов чи в четвер, чи в п'ятницю, майже там відразу, а в суботу вони вже його скасували. Тобто там ну швидко в, да ну рівно. і суддя до речі, зважаючи на це, нам фактично його завернули і сказала: ну все ж скасовано, про що ви судитесь? Ну, ми це питання все рівно подала апеляційну скаргу. Ми хочемо, щоб певна права, скажімо так, оцінка таких дій все рівно була надана. Я вважаю, Хоча що в історії судів, ну, так в історія Ну, це не тільки в історії судів, це з точки зору і правозастосування і громадян. Якщо ти активний громадянин, якщо ти захищаєш свої права, то чим, менш, чим більше ти їх захищаєш, тим менше вони будуть порушені апріорі. І дійсно, те, що вони скасували через пару днів свій протокол, це ж не просто так. Ну, це навіть показово можна це сказати. Це показово, так. Ну і про заборону, е заборона ремонтів. Чи mm. чули ми хоч про один виписаний штраф особисто, я ні. І як взагалі люди приймають рішення, якщо немає механізмів їх виконання, по суті. Бо ну, у соцмережах, звісно, всі сміялися, там, а в мене куди дзвонити, в мене сусід продовжує. Ну от е Чи є дійсно сенс таких рішень? Я вважаю, що рішення, які фактично неможливо виконати, вони фактично стимулюють правовий гілізм. Що таке правовинний гілізм? Ну, це абсолютно нехтування там, загально встановленими правилами поведінки. Тобто, особа, наприклад, знає, що таке правило існує. Вона знає, що е, так треба робити. Але якщо вона розуміє, що 99 не дотримуються, то і вона не буде дотримуватись. Ну, це така, скажімо так, соціальна психологія. І вона дуже пересікається з правом, і це дуже важливо, що норми права повинні нести певний сакральний зміст. Тобто, особа повинна розуміти, що якщо це там прописано, то це контролюється і відповідальність настане. Тобто, якщо цього немає, ну не контролю. Не фізичного можливості забезпечення його виконання, і таке інше, то фактично втрачається сенс в цій нормі. Ну тобто вона лише стимулює, та там хтось щось прийняв. Воно все рівно виконуватись не буде, і що з цим робити, ну це не суттєво. І давайте про найболючіше на сьогодні виходимо з карантину, і тут вулиця Яворницького. Вона не перша вулиця, яка страждає від рішень міської ради, згадаємо Короленка, І я знаю, що ви займаєтесь цим питанням. Що так. можете нам розказати сьогодні? Я можу сказати, що до мене звернулася група Дніпро», якщо знаєте, там, які там, опікуються різними там, природоохоронними питаннями там, по нашій області та в цілому по країні. Ех, ну, я думаю, багатьох громадян міста турбує це питання. Ну, я вважаю, що це просто якесь варварство. Ну, як це можна назвати? Ну, окей, ви плануєте реконструкцію вулиці, ви плануєте її зробити пішохідною. Ну, по-перше, це вона знаходиться в історичному реалі. По-друге, це ну дуже такий, скажімо так мовити, хороший район. Ну не те, що хороший, ну там він привабливий район міста, там де можуть відповідчувати всі містяни. Там він затишний, там парк Шевченка. Поряд. Ну, тобто, це стосується всіх містян, фактично. І було б добре, якщо б не тільки окей, по закону ви повинні проводити конкурс. Особи, яка там розробляє проєкт реконструкції. А також ну, було б добре провести якісь слухання, зрозуміти, почути думку людей. Може, люди проти там видалення цих дерев. Я вважаю, що для міста видалення дерев це повинен бути крайній захід. Е, вибачте мене, дерева ростуть не годину, не дві, не тиждень, не місяць. Вони ростуть десятиліттями. Ну, Ми бачимо, що відбулося на Короленко, тому ми розуміємо. Е, зрозуміло, щоб дерево розвинулося, там, звісно, не біолог. там, не дендролог, тим паче, але я можу одне сказати, що це дуже цінний, цінна річ в місті. Це, ну, там, їх там називають легені, але моєму розумінні це там не тільки легені, там, це ще й благоустрій, певний цей затишок для містян. І в даному випадку так варвар, ну просто варварство, просто їх пиляти під ноль. Так вибачте мене, їх пиляють, їх пиляють невідомо на якій підставі. Ну, тобто, да, якісь документи є правові, але, наприклад, реконструкція сама площі, ой, не площі вибачаюсь, вулиці. вулиці Яворницького ще тендер не відбувся, а роботи вже якісь ідуть. По тендеру, наскільки там дивилися люди, то там немає видалення дерев. Тобто і проект це ніхто не бачив. Чудово, ну... давайте про законний бік цієї історії ми поговоримо вже завтра. У передачі після слова, після новин. Я Анастасія Плющова, дякую.